Я вітаю тих, хто разом з нами слідкує за подіями в регіоні. Нагадаю, що ми працюємо для того, аби ви знали, чим живе Кіровоградщина сьогодні. І в нашій студії Тетяна Ткаченко, директор обласного музею мистецтв. Дякую за можливість спілкуватися, пані Тетяно. Дякую за запрошення. Одразу хочу вас спитати про акцію, чи то проєкт, навіть можна сказати, який ви, я так розумію, проводили разом із галереєю Свитград, який називається «Моє ім'я Україна». Для мене це дуже близько, тому що я так само, як і ви, думаю, що нас має супроводжувати навколо красиве, світле, добре, тоді ми будемо цим наповнюватись. І тому на бордах, сітілайтах і так далі хочеться бачити саме добро і світло. Була певна емоція, була певна реакція, але, мабуть, зараз уже час все-таки людям більше дати добра, дякувати нашим хлопцям і так далі. А особливо, якщо ми говоримо про дитячі твори, то це взагалі круто. Як народилася ця ідея? Дякую, це дуже важливе питання, тому що останні дні його просто дуже часто задають і питають, що от ви зробили такий проєкт. Я знову ж таки кажу, ми більше виступили модераторами, тому що, в принципі, два тижні тому з ініціативою зателефонувала особисто мені Ірина Згривець, Гусалюк, і сказала, що до неї прийшов художник Микола Ломакін, відомий художник. Він приїхав зараз з родиною з Харкова, ну, по зрозумілим причинам, і зупинився в місті, він взагалі людина нашого міста. Зайшов до музею Осьмеркіна, ну, вони зараз не працюють, але поспілкувався з директоркою Вітою Васильовною Черновою і розповів саме цю ідею, що вже якось на часі, тому що, да, напрямок руського корабля він спрацював, і ми все ж таки, ну, не дуже добре користуватися російською лайкою, у нас є своя, якщо вона потрібна, ми можемо її використовувати, але все ж таки, не осуджуючи це питання, підтримуючи його, можна йти далі, тобто можна, якщо вже не змінювати їх зараз, тому що мені казали, ви за те, щоб змінити бігборди. Ні, вони руйнуються, коли руйнуються, можна їх міняти, хай висять ще в гарному стані. От, і він прийшов до Ірини Михайлівни, і вона зразу, поки він був поруч, зателефонувала мені, це була неділя, каже, давайте обговоримо це з митцями. Я говорю, давайте, зранку вже понеділок ми підійшли на Козачий острів, там зустрілися, поспілкувалися, запросили Анну Володимирівну Тимофієнко, директора художньої мистецької школи Осьмеркіна. Підійшла Оля Краснопольська, також ми на телефонному зв'язку були з Андрієм Надєждіним, прийшов Анатолій Кімнатний. Тобто перший раз ми там оговорили, сказали, було б доречно запросити Миколу Цуканова, тому що такий чудовий конкурс вже прийшов і роботи є. І якраз і Анна Володимирівна Тимофієнка сказала, в нас теж дуже багато дитячих малюнків, і вони зараз продовжують малювати. І дуже багато ми передаємо малюнку на передові, тому що хлопці чекають ці малюнки, і вони їх гріють. І коли розказують, як вони тут, незважаючи на те, наскільки був важкий бій, і наскільки вони зворушені цими малюнками, для них це реально важливо. Ми поспілкувалися дуже таки доцільно, говорили, і був такий меседж, тому що зразу, можливо, це будуть малюнки художників, можливо, це будуть карікатури, тому що ми вже виставку карікатур відкрили Анатолія Кімнатного, і Оля Краснопольська зробила чудовий проєкт, який продовжує, вона над ним працює. От, і художники продовжують цю тему. Але от ми так, скільки думок, скільки людей, да, і в принципі, скільки людей, скільки думок, і в принципі сказали, давайте започнемо з дитячих малюнків. От, і наступного разу ми зібрались в музеї, прийшов Микола Миколаївич Цуканов, теж доєднався до нас, і так поступово кожного разу, коли ми зустрічалися, взагалі робота тривала два тижні, трошечки менше. От, було цікаво, що кожен раз, а я після кожної зустрічі робила невеличкий пост. Тобто з фотографіями, з тим, що ми оглядали, які думки лунали, і що ініціативна група зібралася, що це не проєкт музею, чи спільний ініціативний проєкт, і дуже багато військових ділилися думками, писали в особисті повідомлення, писали в коментарях, заходили. Що, до речі, кажуть військові? Думки різні, але що мене реально сказало, ми на правильному шляху, коли підійшли військові, ми кожного разу були нові проєкти, тому що за цей час, тобто вийшло публічно на останок, коли ми там завантажили саме ці проекти, але перші були проекти безпосередньо лише дитячі малюнки, просто дитячі малюнки. От ми довгу назву підбирали, тобто всі моменти. І вже бігборди з тими малюнками ми почали кидати безпосередньо от ініціаторам. І от коли приходили там і на хаб, і на острів, і в інші моменти, де вони всі переглядали в електронному варіанті, в телефонах, в комп'ютерах, в ноутбуках, вони сказали, це класно, але можливо якось додати те, що йдуть руйнування. Безпосередньо, що малюнок треба дитячий, він нас надихає, це дуже суперово, але треба паралельно якось, можливо, невеликою частиною показати руйнування з того, там, ту ж саму іграшку Краматорське на вокзалі. Тобто оці ці моменти, ми почали їх відбирати і зробили цілу серію, ми їх навіть не запустили зараз, не прийняли рішення, але
вони були як варіанти, на думку саме військових, ці фрагменти з дитячими втратами. Ми намагалися не розміщувати саме діточок, а от те, що там зруйнований будинок і дитяча площадка. У нас є такі виготовлені якісь моменти, підборки, які вказують, що це трагедія. Речі. Саме тут дитина пише про щасливе майбутнє, про квітучу Україну, а ми йдемо до перемоги, тобто однозначно ми переконані в нашій перемозі. Ну, на контрасті ж завжди працює. Да, і от саме військові точніше, запропонували цей контраст, і ми підготували прямо велику серію цих бігбордів, але зібралися наступного разу і вирішили, що дуже ріже. Ну, все ж таки є дизайнерські ходи, і ми не є дизайнерами. Художники сказали своє в'язке слово і сказали, що ми це залишимо, але зробимо як негатив. Просто. Mm-hmm. І залишили фрагмент зруйнованої будівлі, бо в кожній будівлі є діти. За кожним вікном зруйнованим це дитячі долі, окрім долі взагалі українців. І це залишилося за негативом і, в принципі, підтримали практично всі учасники ініціативної групи, тому що доєднувались, кожного разу приходили багато людей. Тобто навіть, коли ми там дивилися, є костяк, а є кожного разу нові люди, які підходили, оговорювали, кидали свої ідеї, кидали малюнки. І навіть зараз, коли ми оприлюднили, на вчора отримала малюнки з Полтави, на вчора з Олочів Львівської області, кажуть, надрукуйте нам, ми кажемо, там ми трошечки іншу роботу робимо, тобто ми не друкуємо, ми шукаємо можливості надрукувати там, але якщо ви хочете, ми можемо допомогти. Накидали малюнки, зробіть нам бігборди, ну, це саме для друку вже. І в нас ціла пачка, вона вже на толі кімнати просто сидить, не встає, робить для того, щоб можна було надрукувати по всіх регіонів. Хоча, якщо говорити про ці бігборди, то малюночки з усієї України. Абсолютно з усієї України. Тобто, і що вік і географія дуже різні. Дуже різна, абсолютно. Багато, звісно, є і місцевих, тому що художня школа, і селище Нового, і наша місцева. Вони принесли велику кількість малюнків. Вік від 6 до 17 років. І навіть ті, які понад 200 опрацювали, переглянули художники. Зібрали саме ті, які відповідають концепції. Хоча там є такі малюнки, які ми будемо використовувати в подальшому в інших патріотичних проєктах. Але вибирали саме такі, щоб вони вписалися, щоб і назва стала, щоб не перекрити їх саме по суті, що діти зображали, не різати сам малюнок. Тобто з цим вже теж художники попрацювали, бо в запасі залишилися ще. Як можна у вас отримати версію цифрову в якості хороші, аби роздруковувати в інших регіонах, або ви вже отримують, вже отримують, да, пишуть, скажіть, в особисті, пишуть в групу музею, і ми перекидуємо файлообмінник. Тому що те, що завантажено на Фейсбуці, це просто картинка. Її можна поставити як обкладинку, тобто хто хоче використовувати, а хто хоче надрукувати. І от мені дуже приємно, що першою відгукнулася Ірина Анатольна Саєнко, зразу написала 20 друкую за власний рахунок, і вона це вже зробила. Тобто дякуємо, величезний респект. Потім написала мені в особисті Наталія Жукова. Здається, я правильно назвала прізвище. Ми особисто не знайомий, не пересі... можливо, пересікалися, у нас місто не таке велике, але сказала, що я буду поступово змінювати зруйновані. Тобто наш меседж був написаний, що руйнується, те замінювати. Зруйновані бігборди, є така можливість, велика кількість бігбордів по місту, хочу використовувати ідею ініціативної групи. Ми величезно дякуємо, вона вже написала, отримала, запускаємо в друк. Це Кропивницький регіон реагує на ваш проект? Це Кропивницький, а я, ну, хто був там в друзях, я намагалася відмітити всіх, там, якомога більше. І вчора ввечері зателефонував Віталій Остані і сказав, що ми запускаємо теж, замовляємо в рекламних агенціях, там, де зможемо, де є така фінансова можливість, і звертаємося до всіх територіальних громад, хто хоче підтримати, тобто немає вказівки, це мене дуже тішить, що немає вказівки. Хто хоче підтримати, є така можливість отримати безкоштовно готовий дизайн і бігборду, і сітілайту. Тобто за це хоч не треба платити, воно вже безкоштовно підготовлено. Класно. Пані Тетяно, про загалом те, як потребує мистецтво України від загарбника, я бачу і радію тому закриті мішками з піском чи чимось іншим, там пам'ятники Тарасу Шевченку. Я бачу дюка в цих мішках в Одесі. Рятують. І це приємно, що в людей знаходяться сили і взагалі є ідея рятувати це. Але, тим не менш, і зруйнованого багато. Прострелений Шевченко вже, мабуть, на перших шпальтах всього світу є сьогодні. Як рятують мистецтво України? Це дуже важке питання. Постраждали. Якщо казати станом на сьогоднішній день, то у нас зруйнованих пам'яток об'єктів культури більше 200. З них на сьогоднішній день, тобто ми не знаємо, що буде ще сьогодні до кінця дня, що буде завтра, вже на сьогодні маємо понад 85 – це пам'ятки культурної спадщини. Не просто об'єкти культури, а пам'ятки культурної спадщини. І що, якщо зазначати взагалі всю Україну, це понад 12 областей вже на сьогодні. Тобто це ті області, які мають великі руйнування. Якщо ми зразу жахалися, коли бачили інформацію по Маріуполю, театр,
художній музей, потім нещодавно краєзнавчий музей. За Чернігівщину взагалі дуже важко говорити. Тобто практично ті зруйновані області мають величезну кількість зруйнованих безпосередньо об'єктів культури. Дуже важко піднімати питання стосовно зруйнованих церков. Є ті, які зруйновані вщент, є ті, з яких залишилась там чи стіна, чи ну, трошечки якогось там руйнування, яке вже будуть приймати рішення, але скоріш за все навіть зберігати в тому стані, який є. Дуже багато зараз моментів стосовно того, що іде руйнація не просто об'єктів культурної спадщини, а їх багато по всій Україні. Іде руйнація нашої пам'яті, тому що стосовно музеїв, ну я взагалі як музейник, да, і з немалим стажем можу сказати про те, що, мабуть, якщо ми вивчали, і мені навіть трошки важко зараз говорити, тому що починаючи з, взагалі з війни 2014 року, вже навесні я піднімала питання як член музейної ради безпосередньо про те, при Міністерстві культури України, безпосередньо про те, що ми повинні ратифікувати другу конвенцію Гаазьку. Да? Вона вже ратифікована декілька років тому. Тобто тривалий час вона йшла. Але що вона передбачає? Вона передбачає збереження об'єктів культурної спадщини. Але стосовно дій, що роблять, навіть важко сказати, щоб це було письмово, ми пишемо з маленької літери, да, Росії, такого взагалі в усіх країнах ми не зустрічаємо. Тому що руйнується все, незважаючи на жодні міжнародні конвенції. Абсолютно. З приватних колекцій викрадають? Вони ж мають сьогодні доступ, коли заберуть територію. Тут така важка ситуація, сюди. Вони руйнують. Вони руйнують або не бачать, або хапають те, що не розуміють. З приватних колекцій ну, ми бачимо, що тут я не можу навіть їх сказати там орки, не орки, тобто це, мабуть, не таке ніжне слово, яке можна підібрати, не кажучи іншими словами. Але вони абсолютно не знаються на культурі. Якщо ми порівнювали Другу світову війну і знали, що вивозили колекції, вивозили предмети мистецькі, краєзнавчі, але ті, що представляють цінність, ті руйнують. Вони ламають, вони не розуміють навіть, що таке об'єкти культурної спадщини. І це говорить про те, що наскільки люди не освічені, якщо їх можна назвати дика людьми. Нація. Дика нація. Навіть і нації важко назвати. Тобто дикарі такі, що не розуміють абсолютно нічого. І стосовно ратифікованих конвенцій, тобто це ми кажемо про об'єкти культурної спадщини, не розуміють, якщо вони не розуміють безпосередньо про те, що гуманітарні коридори, да, для людей. То що можна говорити про об'єкти культури? Тобто найголовніша цінність – це людське життя. Тут жодних питань розуміння з їх боку немає. А стосовно об'єктів культурної спадщини, ну це якщо хапати то стільки, щоб зруйнувати. Тобто вони не розуміють цінність. Угу. Абсолютно жодної, ніякої. Ви знаєте, все-таки отой півник, який вижив на шафі, дає надію, правда? Він дає надію, і знаєте, у нас практично всі, не лише музейні групи, не лише там якісь пам'яткоохоронні, в дуже багатьох групах є, ти спілкуєшся з колегами, з друзями, і писали, що його треба музеїфікувати. І настільки радію від колег, коли ми ж це вже зробили, ми вже перевезли, і це вже є предметом безпосередньо музейним, який зараз опрацьовується, музеїфікується. І це важливо, тому що на сьогоднішній день історія створюється, ми не зупиняємося, і треба безпосередньо, кажучи, ми все відбудуємо, ми реально все відбудуємо, ми в цьому переконані, і перемога буде лише за Україну, інших варіантів немає, ми їх не розглядаємо. Але найголовніше те, що зараз треба зберігати ці моменти, які відбуваються. Так. Тобто, і я дуже вдячна тим, хто займається правоохоронним групам, саме фіксацію військових злочинів, які руйнують людське життя, руйнують взагалі все, що створено було нами, да, Україною, і руйнують пам'ятки, які, в принципі, ж нас ми зберігаємо об'єкти культурної спадщини і предмети культурної спадщини, які були створені не лише в Україні. У нас є унікальні твори, деякі були вже, да, яких неможливо відновити. Дякуємо за те, що багато музеїв встигли оцифрувати. І це важливо. Тобто, ви знаєте, є я такі думаю, моменти. Що саме розуміючи і це в тому числі, ми маємо підтримку Європи. Вони бачать дикість, вони розуміють, що ми воюємо з дикістю, і в тому числі завдяки от таким речам, завдяки людям, які говорять те, що розказуєте ви. Пані Тетяно, ще маємо кілька хвилин, і хочу спитати про великодній благодійний аукціон, до якого ми звикли, якого ми чекаємо щороку.
Як в цьому році буде? Ви знаєте, ми наприкінці лютого хотіли анонсувати передачу придбаного за кошти минулого аукціону дефібрилятора. Це була, мабуть, найдовша історія придбання за усі роки аукціонів, тому що ми зібрали кошти на аукціоні, і останні роки було все важче і важче збирати кошти. Ми зібрали майже 106 тисяч, але той дефібрилятор, який був потрібен, саме такої якості, такий, який буде рятувати швидко і рятувати усіх без виключення, тобто такі нюанси, буквально секунду скажу, що ті дефібрилятори, які були, вони можуть не врятувати чоловіка. Тобто за волосяний покрів. А тут такий дефібрилятор швидко врятує, тобто не лише жінок, а й чоловіків в тому числі. І цей дефібрилятор, той, що ми підібрали, він вартував 210 тисяч. Ми його придбали, завдячуючи, що ту ж суму, що ми зібрали, додав ще і постійний учасник аукціону Руслан Федорович Гривець, він додав цю суму, ми придбали цей дефібрилятор. І тут уже чекали, поки всі зберуться, його вже налаштували, щоб всі були на місці. Починається війна. Mm-hmm. Але єдине, що можу сказати, він працює, він переданий, він запущений, він рятує людське життя. Мета досягнута, але ми намагалися вже передати і в день передачі анонсувати збір творів і проведення аукціону цього року. Поки ми прийняли рішення, як і 2014 року, ми тричі відтерміновували проведення аукціону. Це був 14-й рік, початок війни, тому що ми були розгублені, ми не знали, як діяти. І реально це було не на часі. Угу. Хоча ми 15-го зібрали більше, ніж за попередні усі роки. Тобто настільки зібралися і зробили дуже багато і передали обладнання до військового шпиталю. А другий раз ми зупинилися, коли був карантин, і знову ж таки потім наверстали. Стосовно цього року, тут питання трошечки в іншому. Якщо казати про 14-й рік, ми були не готові взагалі до війни. Ми не думали, що вона розпочнеться, саме цей жах, який призупинив. Зараз трохи інша ситуація, навіть якщо ми зберемо лоти і вже є ті, хто готові передати, декілька лотів у нас вже чекають, вони вже були передані до цього аукціону. І приємно було, що, наприклад, Сергій Павлович Шульга сказав, що я готовий передати цікавий експонат, який буде саме для цього аукціону. Броніслав Петрович Куманський перетелефонував, сказав, що в мене є унікальний твір нашого місцевого автора, я готовий саме для аукціону передати. Тобто є вже такі, ну, окрім художників, постійні. Лоти є, але можливість в тому, ми могли провести його віртуально, але якщо тривога, да, ми кажемо, повітряна тривога може відбутися, ми не зможемо його провести. І зараз ми ініціативною групою, знову ж таки, оргкомітетом прийняли рішення, ми дуже сподіваємося, що війна ненадовго, що скоро буде перемога, і після перемоги ми його зможемо провести. Тобто поки відтерміновуємо. Ми не будемо казати на часі коли, але після перемоги. Бо ми, да, поки не можемо знати цього напевно. Так, так. Я вам дуже дякую за нашу розмову. Я бачу, що ви принесли щось, як завжди. Я хочу сказати буквально декілька ремарок, тому що музей працює, ми проводимо екскурсії, до нас дуже багато приходить переселенців, ми проводимо і віртуальні екскурсії, і, звичайно, це не експонати музею, а це із приватних колекцій експонати, які можна переглянути. Але у нас постійно робляться оберіги, постійно майстер-класи, ми плетемо сітки. Сітки я сюди не перенесла, ми весь час їх передаємо майже кожного дня. Але дуже цікаві обереги робить у нас Олександра Іванівна Пренка. Ми вже дуже багато передали їх на передову. Не буду називати не кількість, не частини, не таке інше. І такі стрічки плетуться у нас, і такі плетуться равлики, які оберігають, тобто стрічечки носять. І це Ірина Михайлівна Згривець, яку я сьогодні вже згадувала, що телефонувала по проєкту, який ми запустили, City Light і Bigboard, проводила у нас майстер-класи, робила такі обереги. І хотіла анонсувати, мабуть, у вас це вперше, тому що ми не встигли зробити презентацію. Минулого року, наприкінці року, ми робили презентацію нашої найвідомішої картини, яка зберігається в фондах нашого музею Войцеха Косака. Ми зробили цілий набір листівок, присвячений одному твору. Тобто тут дуже багато моментів, які про неї окремо є передача. Я думаю, що я не буду до неї повертатися. Але коли ми випустили, було дуже багато запитів від наших колег. А коли ж ви зробите англійською? І ми встигли зробити англійською, але не встигли презентувати, почалася війна. Але у нас дуже багато є організацій, які підтримують музеї України, які допомагають безпосередньо і з пакувальними матеріалами, допомагають підтримати ті музеї, які вже зруйновані. І саме це штаб знаходиться у Львові. І ми весь час на постійному зв'язку з цим штабом. І ми вже мали можливість після того, як отримали безпосередньо англійський варіант, передати на Львів. А Львів вже передав тим нашим колегам нашій підтримки, які допомагають українським музеям, англійський варіант листівок. Тобто я сьогодні маю честь передати його вам. В нашому місті ви перші їх отримуєте саме англійською мовою, ну, звісно, і українською. І дуже дякуємо, що ви підтримуєте всі наші проекти і запрошуєте. Ми маємо можливість співпрацювати.
задоволенням так само пропонуємо вам користуватися нашим майданчиком. Обов'язково будемо показувати і говорити про вашу роботу і саме про цю колекцію. Ви знаєте, сьогодні багато ж українців змушені виїжджати за кордон. От вони, до речі, можуть бути амбасадорами нашого мистецтва. Вони можуть подібні речі вести з собою і розказувати, що таке Україна. Так, додам одну ремарочку, тому що ви добре і до вас запрошував Віктор Орлі. Він практично кожного тижня ініціатор акції в Марселі, де він проживає на підтримку України. Взагалі дуже багато наших амбасадорів, які виїхали зараз, і які давно виїхали і проводять акції підтримки України. Тому дуже радіємо, що вони такі патріотичні, і вони такі є. Не лише гуманітарну допомогу збирають і передають, а безпосередньо піднімають акції на підтримку України. Я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми продовжуємо працювати для вас. Я бажаю вам, аби світла, духовності було у вас більше. Це те, що сьогодні залишає нас людьми, тепло один до одного. Це те, чого сьогодні дуже бракує.